Дрон для розвідки, коригування тактичних задач та зйомки бавовняних відео воїнам ЗСУ передав Метінвест у межах мілітарної ініціативи Ріната Ахметова «Сталевий фронт». Пташка дуже допоможе у боротьбі з окупантами, кажуть наші захисники. Її будуть використовувати для виконання завдань по всій лінії фронту. В її характеристики дозволяють проводити розвідку там до 3-4 кілометрів спокійно. Для використання других ударних дронів теж використовується для того, щоб було відео підтвердження того, що влучили в ціль. Допомагати українським військовим – обов'язок кожного українця, кажуть у Метінвесті. Так наблизимо перемогу України. Ми на містах, підтримуємо економічний фронт, чуємо, що всі вместе ми рухаємося к одной единой победе. Вот эти подарки, они важны для наших военных, и благодаря им мы приближаем победу с каждым днем.